У Росії почався офіційний відлік до зимової олімпіади в Сочі, 2014-го. До неї залишився рівно рік. Сочинська олімпіада ще за рік до початку стала найдорожчою у світі. Наразі кошторис зимового свята складає півтора трильйони рублів. Це приблизно 50 мільярдів доларів. Російський блогер Єгор Бичков спробував порахувати, що можна було б зробити для розвитку спорту в Російській Федерації на ці гроші. І вийшла цікава статистика. Отже, з його підрахунками на ці кошти можна було б в кожному російському місті всього їх 1100, збудувати ось по такому басейну на шість доріжок, такому льодовому палацу, такому сучасному стадіону на 10 тисяч глядачів і такому спортивному комплексу з двома залами в кожному місті. І ще залишилося б гроші на те, щоб купити кожному російському хлопцю у віці від 5 до 25 років ось такий футбольний м'яч за 120 доларів, такий баскетбольний за 50 доларів. А кожній дівчинці того ж віку по такому волейбольному м'ячу можна було б подарувати за 10 доларів. А ще хлопцям ось такі. Хокейні ковзани дівчатам для фігурного ковзання, ось такі ковзани. На літній і хлопці і дівчата отримали би ще пару ось таких спортивних роликових ковзанів. І це ще не все. Кожен росіянин незалежно від віку міг би отримати ось цю електронну скакалку з лічильником калорій. всього 143 мільйони штук. І навіть після цього залишилося понад 600 мільйонів доларів, які блогер не зміг придумати, куди витратити.